Привіт! Ви слухаєте подкаст «Давайте після війни» на Urban Space Radio. Мене звати Надія Гульчук, і у цьому подкасті ми будемо розбиратися те, як ми можемо допомогти порозумітися один одному, як ми можемо допомогти переселенцям, внутрішньо переміщеним, порозумітися із приймаючими громадами, як ми можемо допомогти один одному пристосуватися до нових умов життя і в цілому, як ми можемо вибудовувати діалог за таких нових обставин.